У січні буде рік, як стартувала медична реформа. Створення електронного реєстру пацієнтів – це її черговий етап. Аби стало можливим таке нововведення, Центр первинної медико-санітарної допомоги отримав 40 комп'ютерів, які працюватимуть у локальній мережі. Саме зараз їх налаштовують. Каждый врач наш на сегодняшний день, участковый терапевт, педиатр или семейный врач, и все наши регистратуры в 5 амбулаториях, все будут иметь компьютеры. И эти все сведения будут вноситься именно в эти компьютеры. Тому кожен пацієнт, який прийшов на прийом, повинен мати при собі паспорт. Це необхідно, аби внести всі дані до майбутнього електронного реєстру. Кожній людині пропонується підписати документ, який засвідчує згоду на збір його персональних даних. Тетяна Олександрівна запевняє, цією інформацією користуватимуться лише медичні працівники. І за жодних обставин вона не потрапить до сторонніх рук. Это фамилия, имя, отчество, число, месяц, год рождения, место, где человек родился. Значит, вносятся данные его, номер и серия паспорта, а для ребенка это свидетельство о рождении. И вносится адрес, где он прописан, где он проживает в настоящее время, где он работает. В подальшому до електронної картки вноситимуться дані про хворобу людини. Однак не про всі. Інформація про ВІЛ, СНІ та також обліку психіатра залишатиметься таємницею. Поки що втілення у життя електронної картотеки тільки не розпочато. Люди мало інформовані, а тому добре це чи погано відповісти не можуть. Честно говоря, мало представляю, що таке електронна карта взагалі. Як ведуть, воно буде видно, краще чи хуже. Електронний реєстр створюється лише в медичних закладах первинного рівня, однак у майбутньому його використання буде можливим на другому. Поки ж актуальними залишаються звичні картки, які зберігають історію нашого здоров'я.